У світлі подій в Україні, пов'язаних із військовими діями на сході країни, кожного дня хірурги зустрічаються із важкопораненими військовослужбовцями, яким потрібне оперативне втручання. Однак левова частка таких втручань пов'язана із судинною хірургією, яка є окремою гілкою хірургії. А тому підвищити професійний рівень закарпатських хірургів зібрала під одним дахом наукова конференція, присвячена саме судинній хірургії. Як правило, перше і на полі бою, і всюди зустрічаються із пораненими, із травмованими. Загальні хірурги, не судинні хірурги. Судинна хірургія – це спеціалізовані відносини і специфічні відносини. І підготовка судинного хірурга, скажімо, вона займає в Америці 8 років, не менше. Сьогодні на Закарпатті працюють 7 судинних хірургів. Хоч ця цифра здається невеликою, однак зі слів заслуженого лікаря України, хірурга Василя Русина, наша область входить в перші числа з найбільшою кількістю таких фахівців в Західній Україні. На сьогодні стан української медицини бажає кращого, а тому молоді кадри, які могли б поповнити лаву судинних хірургів та й взагалі хірургів, є дуже малим. Здебільшого кваліфікована молодь виїжджає шукати кращої долі за кордон. У нас є цілі дирки, скажімо, у Берівському, у Мукачівському районі на сьогоднішній день, де маса хірургів виїхала і нема кому працювати. Та незважаючи на проблеми, закарпатська хірургія продовжує рятувати життя пацієнтів. Вагомим стало відкриття при обласному онкологічному диспансері окремого відділення пухлини голови та шиї. За підрахунками, щороку з таким діагнозом фіксують близько 600 закарпатців, яким відтепер можна надати кваліфіковану допомогу в закарпатському онкологічному диспансері. Эти 6 месяцев мы выполнили более 150 операций пациентам с данной патологией. И я надеюсь, что благодаря сотрудничеству с нашими коллегами из общей лечебной сети мы будем увеличивать количество операций, будем улучшать результаты лечения, самое главное, данной категории пацієнтів. Наукова конференція подібного роду для хірургів не стане останньою. У майбутньому заплановані зустрічі для обговорення інших, не менш важливих розділів хірургії, які покликані підвищувати професійний рівень хірургічної підготовки.